Kamerayı almalarını rica ediyoruz. Шановні дорогі колеги, вельмишановні підприємці, в добу я перебуваю з офіційним візитом в Туреччині. Хочу підкреслити, що ця доба є дуже насиченою як зустрічами на високому політичному рівні. Вчора була зустріч з президентом Туреччини, з прем'єр-міністром, з спікером парламенту і парламентарями, де ми обговорили стан справ у наших двосторонніх стосунках. Цей візит відбувається в 25-ту річницю встановлення наших дипломатичних стосунків. Якщо ми проаналізуємо стан справ в розвитку наших взаємостосунків, то можливо підкреслити, що Україна і Туреччина сьогодні перебувають в дуже доброму стані наших двосторонніх стосунків, які є стратегічними, які мають величезний потенціал до розвитку. Також збільшується і потік турецьких туристів до України. Це означає, що є зацікавленість між нашими країнами, і це потрібно просто розвивати. Зрозуміло, що це розвивати треба максимальним залученням бізнес-кіл. І я думаю, що сьогодні форум, який відбувається, він якраз і має дати відповідь на те, де ми сьогодні знаходимося і куди будемо рухати. Якщо ми аналізуємо стан двосторонніх торгівельних стосунків, то ми бачимо, що ми маємо сьогодні обсяг 3 мільярди, майже 150 мільйонів доларів нашої двосторонньої торгівлі. Але якщо ми подивимося на наш спільний потенціал, ми побачимо, що це, в принципі, не відповідає нашій можливості. І той план, який сьогодні намічений, 20 мільярдів, він є абсолютно реальним. І справді ми зацікавлені сьогодні в об'єднанні можливостей. Ми маємо ряд компетенцій, при об'єднанні яких ми можемо давати дуже якісний конкурентний продукт. Ми зараз концентруємося на ряді важливих фундаментальних документів. Ми маємо завершити переговори в цьому році щодо вільної торгівлі між нашими країнами. Це завжди дуже складний процес, коли ми починаємо укладати угоди щодо вільної торгівлі. Але я думаю, що і з боку турецької сторони, і з боку української сторони ми маємо знайти компромісні рішення для того, щоб ця угода була рушійною силою нашої двосторонньої торгівлі. Окремо хочу підкреслити важливість інвестицій. І те, що сьогодні можливо засвідчити, що Україна за результатом 2016 року отримала, а особливо в четвертому кварталі, економічне зростання на 4,7% говорить тільки про те, що українська економіка розпочинає процес відновлення. Супроводження інвестицій, залучення інвестицій в Україну створений окремий офіс в уряді, який має за мету тільки єдине – це супроводження, підтримка інвестиційного процесу в Україні. Цей офіс розпочав восени роботу і вже сьогодні, навіть сьогодні контактує з турецьким бізнесом, для того, щоб ми могли розв'язати, можливо, ті проблеми, які накопичились минулими роками, але саме головне, щоб ми почали впроваджувати нові інвестиційні проекти. В цілому я хочу підкреслити, що я вірю в те, що ми можемо, об'єднуючи зусилля, досягти спільного успіху. Ми працюємо сьогодні достатньо якісно над тим, щоб в цьому році документи, про які я сказав, були підготовлені. І я вважаю, що ми можемо в цьому році на найвищому рівні їх підписати і перейти до виконання завдань, які сьогодні очікує бізнес. Шановні колеги, я, завершуючи свій виступ, не хочу перевантажувати вас зайвою інформацією, але я хотів би сказати про те, що сьогодні за цю добу я ще раз впевнився в тому, що Туреччина є прекрасною країною. Країною інноваційною, країною, яка має достатньо серйозні компетенції і можливості, країною, яка, не дивлячись на те, що ми з вами розмовляємо різними мовами, але ми дуже добре один одного розуміємо. Ми розуміємо менталітет один одного, ми розуміємо
де у нас є точки дотику, в яких ми можемо об'єднатися. Це означає єдине, що ми з вами приречені на успіх. Тому будьте сміливими з точки зору інвестицій, будьте настійливими. Я переконаний в тому, що ми будемо з вами мати успіх. Це те, що стосується сьогодні влади України. Хотів би, щоб ви знали, тут є представники українського бізнесу і турецького бізнесу. Просто знайте, що я особисто, як прем'єр-міністр країни, наш уряд, наш президент на вашій стороні. Ви маєте бути успішні, і буде успішна і Туреччина, і Україна. Бажаю гарної роботи, дякую за вашу увагу. Started a very interesting and very transparent judicial reform process that we are hoping is going to transform our court system. But the way you fight corruption at the end of the day isn't so much about putting people in prison. It's about shining light in dark corners. It's about bringing transparency to the process. And the most important thing, and I give this advice to foreign investors as well as Ukrainian investors, is you must be lily white. You must not play the dirty games, because if you do, it's a slippery slope. And we've had instances where people come, we've had instances where businesses come and say, oh, please help us, please help us, please help us. The business ombudsman has done an investigation, and it's turned out that company doesn't have clean hands. It doesn't happen often, but what happens is that the law enforcement agencies say, see, this is the kind of problems that we have, and these are the people that we have to, and it undermines the efforts that we're trying to do. So you have the Prime Minister that has spoken before you today, who has said he is determined to make Ukraine a place that is attractive and safe for foreign direct investment. My job is to assist in doing that, so that we can get the investment in, so that you can make the products, so that Natalia can sell them. And that's the way a normal country works, and that's the way we are trying to move forward. We are developing a new economy, we are developing new institutions, and we're developing a new country, and we'd like to have that journey with you. Thank you very much. We have to, unfortunately, Natalia and I have to catch a flight with the Prime Minister back to Kiev shortly. Are there any questions that you would like to ask us before we go? Either of us. Yes, sir. I don't know whether or not you hear me from here. Well, most importantly, I can hear you. Yeah. Actually, I have regulations in Ukraine. For instance, we cannot get our own money from our own bank account in the bank in Ukraine. So how we will get this money? There were some companies actually related with some officials, and they were doing for you some like making cash, and then you can get money unofficially. Sure. What is I understand. What is the situation with this issue? I understand. Is there any reform about it too? Yeah, absolutely. And I think that this touches. Thank you for your questions. Those are excellent. In fact, nobody can tell you when the FTA is going to be signed. Sorry, you will tell. Okay, Natalia will tell you when the FTA is going to be signed. By the end of the week, maybe. No? But on your issues with the currency repatriation and currency controls, and I would add to that, I'll even do it for you, add in VAT. These were the biggest scams in the past. What's been done right now is the Ministry of Finance has brought into, we passed it at the cabinet meeting a few weeks ago. There will be a registry, online registry. You submit your VAT registration, your VAT return, and you're supposed to get it within 24 hours. So in terms of currency control, the National Bank, you heard the numbers I gave you. There were very objective reasons why there were currency controls. Those have been lifted and being constantly liberalized and liberalized. We're hoping that by the end of this year we'll have a fully operational scheme. You can now take money out of the country, limited amounts. There's a way to do it. That does not seem to be the biggest issue for businesses, to be honest with you. Most of them will take the profits and they'll reinvest them into their own businesses.
But, you know, we're aware of these things. As again, as part of the transformation, as part of the stabilization process. Had we not done the currency controls, we would have lost the country.